Вітаю! Ось і настав час лунати світлим мелодіям. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Слово «музика» в перекладі з грецького означає «мистецтво муз». Музика – це вид мистецтва. У кожного мистецтва є своя мова. Живопис говорить із людьми за допомогою фарб, кольорів і ліній, література – за допомогою слова, а музика – за допомогою звуків. У світ музики людина занурюється з дитинства. Музика має величезний вплив на людину. Напевне, і ви часом могли помітити, як зовсім ще маленька дитина може раптом заплакати під сумну пісню і засміятися або навіть весело застрибати під легку веселу мелодію. Які тільки почуття не висловлює людина за допомогою музики. А в нашому наступному музичному творі ви зможете почути переживання виконавиці з приводу того, як швидко плине час день за днем. Припускаючись часом помилок і з болем в серці, вона розуміє, що повернути минуле вона не зможе. Але сподівається, що в майбутньому все буде зовсім інакше, якщо Господь буде з нею. Лідія Патрашко, «Свой направляє взор к тебе». Закат, и канул этот день века, забрав с собою все события. Как много я успела потерять, как мало я сумела воссоздать. Но поверну часы, увы, назад нельзя. Торопит нас идти, чтоб на земном своем пути свет, что нам с неба дан, не упустить. С тобою, Боже, этот путь пройти, держась за руку к вечности дойти. В тебе одном, Господь, спасение найти. Мне свет не мил, только ты один не нужен. Помоги мне помнить каждый миг твой таинственный прекрасный лик, не потерять его в погоне времени. Свой день века, а поверну часы
назад нельзя. Наука тільки починає розуміти здатність музики заспокоювати нерви і навіть лікувати хвороби. У деяких лікарнях пацієнтові на операційному столі включають мелодію, яку він слухає через навушники. Оперуюча команда включає музику Вівальді, Моцарта, Брамса або Бетховена. Пацієнти, а також лікарі і медсестри говорять про те, що при прослуховуванні прекрасних звуків операція проходить легше. Дослідники з Каліфорнійського державного університету виявили, що музика знижує частоту нападів мігрені на 83%, роблячи їх менш гострими та скорочуючи їх час. У госпіталі Святої Агнес у Балтіморі лікарі запевняють, що дія півгодинного сеансу лікування музикою дорівнює 10 міліграмам широко поширеного транквілізатора. Побічні дії стресу та ускладнення від хвороби помітно знижувалися в ході прослуховування або написання музики. Люди, які не говорили руками, починали вимовляти слова, слухаючи знайому пісню. А от, до прикладу, одна жінка з Лас-Вегаса розповідала про свою бабусю, яка жила в інтернаті для людей, що страждають на хворобу Альцгеймера. Внаслідок своєї хвороби старенька жінка перестала впізнавати рідних та знайомих. Одного разу її онука стала позаду неї і почала співати пісню, яку бабуся часто співала їй у дитинстві. Несподівано хвора жінка приєдналася до неї і заспівала усю пісню до кінця. Так ця мелодія стала засобом їхнього спілкування. Споконвіку музика була частиною природи. Вона була такою з того дня, коли Господь закладав основи землі, коли разом співали всі зорі, поранні та радісний спів здіймали всі Божі сини. Музика звучала і тоді, коли наш Спаситель, що переміг смерть, був покликаний на небеса, як цар слави. Мелодія хвали та подяки звучатиме і того дня, коли буде виконаний переможний гімн Моїсея, раба Божа та гімна Анця. Боже мой, в молитві преклоняюсь пред любящим і дорогим, прощающим все злое. Ты один, к тебе я обращаюсь, услышь меня и обрати лицо своё, своё. Тоскую
мне не хотелось жить, и гасла жизнь моя. Вновь вставал и вновь искал тебя я, как слеп я был, не замечал, что рядом ты со мною был. Ни разу ты не покидал меня. О, Господь, как я хочу Минулої програми ми з вами почали знайомитися з музичними інструментами біблійних часів. Сьогодні, продовжуючи цю тему, хочу розповісти про струнні та духові інструменти, які згадуються у Святому Письмі. Отже, спершу про струнні інструменти. До них належать арфа, ліра та лютня. Арфа і ліра були легкими переносними інструментами та представляли собою дерев'яну раму з натягнутими на ній струнами. Саме на такому інструменті грав Давид, щоб заспокоїти душевний розлад царя Саула. На арфі та лірі грали під час посвячення храму Соломона, також під час інших радісних подій, наприклад, святкувань. Лютня відрізнялася від арфи за формою. Це була рама з резонатором, на яку були натягнуті струни. Вібруючі струни видавали мелодійні звуки, схожі на звуки гітари. Струни виготовляли зі скручених рослинних волокон або з нутрощів тварин. Духові інструменти. Ці інструменти досить часто згадуються в Біблії. Одним із найдавніших був ріг, відомий як шофар. Це був порожній баранячий ріг, який видавав голосний пронизливий звук. Трубним звуком в Ізраїлі збирали на війну військо, а також давали сигнал до дії. Ще одним духовим інструментом була металева труба. В одному документі, який знайшли серед собою Мертвого моря, згадується про те, що музиканти могли видавати на ній звуки дуже широкого діапазону. Труби були різної довжини, деякі сягали більше 90 см у довжину від мундштука до розтруба. Господь наказав Мойсею зробити дві срібні труби для використання при скинії. А під час урочистого посвячення храма Соломона можна було почути гучне звучання 120 труб. Найбільш поширеним духовим інструментом у ізраїльтян була сопілка. Її веселі мелодійні звуки піднімали людям настрій на сімейних святкуваннях, бенкетах і весіллях. А її сумне звучання можна було почути на похоронах, коли співали траурні пісні. Ось такі були струнні та духові інструменти біблійних часів. А у нашій програмі лунає далі твір у виконанні Олега Бокова. Thank you.
У нашій програмі ми доволі часто згадуємо творчість геніального композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Саме він вважається одним із найгеніальніших музикантів в історії людства. Великий митець прожив коротке життя, усього 35 років. Проте його творчий доробок становить понад 600 творів, більше як 50 симфоній, понад 19 опер, велику кількість інструментальних концертів, 13 струнних квартетів, 35 для сонат, для скрипки, реквієм та багато інших інструментальних та хорових творів. А чи знаєте ви, що незважаючи на те, що композитор часом отримував просто шалені гонорари, його родина здебільшого жила в боргах та скруті? Коли його запитували, куди він витрачає гроші, адже у нього немає ні маєтків, ні стаї, ні коханок, ні купи дітей, Моцарт відповідав: «Але у мене є дружина Констанца. Вона мій замок, мій табун породистих коней, моя кохана і моя купа дітей». Їхній первісток помер, проживши всього декілька місяців. Така ж доля спіткала обох дочок, а потім ще й одного сина. У живих залишилися тільки двоє хлопчиків. 6 вагітностей і 4 могилки за 9 років. Але незважаючи на спільне горе, подружжя Моцартів, за свідченням їхніх друзів, було щасливим у шлюбі. Вольфганг і Констанца були дуже схожі один на одного. Обидва відрізнялися легким та радісним ставленням до життя. Одного разу взимку до них прийшов гість і застав їх танцюючими. Так Моцарти, не маючи грошей на дрова, намагалися зігрітися. Цікаво, що австрійський композитор Гайден був у захваті від Моцарта. Якось він зізнався батькові Амадея: «Перед ім'ям Господа, як чесна людина, я вам кажу, що ваш син – найвеличніший композитор для мене, якого я знаю особисто чи на ім'я. Він має смак, більше того, має чудове знання мистецтва композиції». Thank you.
Давним-давно жили собі в Китаї двоє друзів. Один умів чудово грати на арфі, а другий був обдарований дуже рідкісним хистом слухача. Коли перший, акомпонуючи собі, співав про гори, другий казав: «Я, мов би, бачу ті гори, неначе вони зводяться перед моїм зором». Коли перший відтворював своєю музикою дзюрчання струмка, а другий, слухаючи, мовив: «Я чую, ніби вода струмує поміж каміння». Проте одного дня той, хто вмів слухати, занедужав і невдовзі помер, а друг його перетяв струни арфи і відтоді вже ніколи не грав. Ми живемо лише тоді, коли нас слухають. Найкращий дар, який можна піднести іншому, це насправді вислухати його. Як на мене, це так чудово, що у кожного із нас є небесний батько, який завжди нас чує, надихає та дає відраду для душі. Дорогі друзі, ми щиро вдячні вам, що ви нас слухаєте. І не просто слухаєте, а й підтримуєте своїми дзвінками та листами. Чекаємо й надалі з нетерпінням на ваші відгуки та пропозиції щодо нашої програми. На цьому я з вами прощаюся, бажаю, щоб музика, яка є у вашому житті, завжди була світлою, радісною та прекрасною. Ясних вам Божих благословень!